Довжелезний затор скував у Києві вулицю Олени Теліги ввечері. Причина – аварія, що сталася в смузі для громадського транспорту. Не можна сказати, що мотосезон в Києві взагалі закінчувався, адже кур'єри їздили навіть коли дороги були у снігу. Але все ж більшість власників байків тільки-но починають виїжджати на дороги. І саме один з них став учасником цієї автопригоди. Зіткнувся він із машиною поліції. В направлении метро Дорогожичей произошло дорожно-транспортное происшествие, столкновение полицейского автомобиля Mitsubishi и мотоцикла Harley Davidson. За попередньою версією, мотоцикліст об'їжджав затор і прямо перед ним, що називається, винирнули поліцейські. Загальмувати чоловік не встиг і тому врізався в патрульний автомобіль. Мотоциклист двигался по полосе общественного движения. Внезапно на полосу общественного движения выехали работники полиции. Подробиці автопригоди розповідає знайомий, адже водій двоколісного, не дивлячись на візуально не надто сильний удар, все ж серйозно травмувався і його забрали до лікарні. Пострадавший мотоциклист сломав себе руку, ребро і зараз знаходиться в БСП. Поліцейські ніяк аварію не коментували. Ми, в свою чергу, поцікавилися в автоюристів, кого в цьому випадку можна вважати провокатором ДТП, і отримали досить цікаву відповідь. Не дивлячись на те, що рух смугою громадського транспорту заборонений, винним в аварії теоретично можуть визнати і водія патрульної машини, адже, згідно правил, він повинен був упевнити, що смуга вільна від будь-якого транспорту. Якщо слідство встановить, що поліцейські перелаштовувались справді різко і неочікувано, винними можуть визнати саме їх. Втім, слідство ще попереду. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.